Чи є у тебе найкращий друг? А чи часто він буває дратівливим? Якщо так, це іноді може заважати вашому спілкуванню, чи не так? Ця історія допоможе зарадити і тобі, і твоєму другові. Ось послухайте. У глибоких морських глибинах жила русалка на ім'я Марина. Ви можете бути з нею знайомі, якщо дивились і слухали казку «Розлючена русалка», яка є на нашому каналі. У Марини був кращий друг – морський дракон на ім'я Дмитро. Дмитро був чуйний і веселий, але мав свої недоліки. Він був дратівливим. Одного разу, коли Марина запросила Дмитра на святкування дня народження, Дмитро прийшов, але видно був не в дуже доброму гуморі, тому що його все дратувало. Діти-тритончики, які були занадто рухливими. Пиріг, який здавався йому занадто солодким. Маринині подружки, які занадто голосно сміялись. Він вигукнув. «Це нестерпно! Вони заважають мені!» Марина відчула, що вечірка стала напруженою. «Поводишся!» «Як мала дитина!» – обурилась вона. «Візьми себе в руки!» Але замість того, щоб взяти себе в руки, Дмитро взяв в руки гітару і почав видавати на ній такі неприємні звуки, що народ почав потихеньку розходитись. І так вечірка була зіпсована. Другого разу Марина і Дмитро вирушили на подорож до коралового саду. Під час подорожі дракон постійно нив про те, які рослини і риби нудні і не варті ні уваги, ні заплачені 4 кристали, які вони з Мариною витратили на вхідні квітки. «Слухай, Дмитре, – сказала вона, – нам треба серйозно поговорити. Ця твоя невдоволеність і дратівливість впливає на нашу дружбу, а також на гарні відносини. І не тільки на наші з тобою, а й на мої відносини з друзями та подругами. Знаєш, що вони мені кажуть? Якщо буде Дмитро, то ми не прийдемо. Ось що вони кажуть. Вгадайте, що зробив Дмитро. Правильно, розлютився. Що я тебе дратую, тоді я піду додому. Вигукнув він і, розвернувшись, гнівно затопав до виходу з саду. Але Марина не стала його повертати. Вирішила залишити самого на деякий час, щоб дати подумати. Декілька днів дракон Дмитро не з'являвся. Розмірковував над своєю поведінкою. І нарешті зрозумів, що Марина таки мала рацію. Він вибачився перед нею і попросив допомогти йому бути кращим другом. Марина запропонувала йому. Для початку ось що. Спробуй, коли починаєш дратуватися, зроби глибокий вдих. І це все? Ні, не все. Потім глибокий видих. І так 7 разів. А якщо це не допоможе? Тоді подумай. Може, твоє тіло чогось вимагає, може, тобі душно, жарко, може, хочеться пити. Точно, тут жарко, я б чогось випив. Морська вода підійде? Так, звичайно, я ж морський є дракон. Тоді тобі повезло, бо тут її вдосталь. Якщо вам сподобалась казочка, будь ласка, підпишіться на наш канал. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Па-па!